Батьки дітей, які відвідують дитячий садочок «Усмішка» у Костянтинівці, власноруч відремонтували ясельну групу. На роботу витратили 3 тижні. Чому батьки самі зробили ремонт у групі, розповість Анастасія Славкова. Це архів каналу від 4 жовтня. Так ясельна група виглядала до ремонту. Була розпочата ремонт цієї групи, першої молодшої групи, ще в вересні 2017 року. І до сих пір ці роботи не закінчені, бо підрядник виконав по тому проєкту тільки частину робіт – це вікна і двері, а це було… Залишено. 4 жовтня батьки пікетували міський виконком з вимогою завершити ремонт. Головною нашою теж було проблемою, що ясельна група була вщент розібрана, розбомблена, зірвана підлога, зірваті шпалери. І рік тому, це сталося рік тому, і наші діти, ясельна група в кількості 24 дитини знаходилась в одному такому приміщенні, ну, але в іншому. І після цього мітингу міська влада запропонувала нам сісти за круглий стіл і знайти ті конструктивні рішення, які вирішать всі наші питання. Це відео з особистого архіву голови батьківського комітету дитячого садка «Усмішка» Віолетти Суханової. Батьки дітей з ясельної групи клеять шпалери. Другий день поклейки обоїв. От, тут вже видно, красота починається. Клеїли шпалери, стелили линолеум, замінювали розетки та вимикачі. Фарбували шафи 7 батьків. Коли ми прийшли сюди робити ремонт, ми дивилися на ті шкафи, вони були в жахливому стані, тобто вони були не покращені, вони там були надколоті. Наш садиковський робочий підремонтував, як би от їх ми покрасили, зробили більш-менш внутрішній вид, відмили. Ну от, стали вони більш-менш. За словами представниці батьківського комітету садочку Анни Сидорчук, ремонт зробили за 3 тижні. Уходили ми відсюди пізно вечором, приходили рано утром. Ну, як би все робили самі, шпаклювали, клеїли, відмивали, реставрували, що могли. Ремонт ясельної групи коштував 20 тисяч гривень. Власні гроші дав міський голова Костянтинівки Сергій Давидов. Коли ми робили ремонт, хлопці робили ремонт, ми поступово, ми все знімали на відео, ми фотографували. Якщо подивитись хронологію наших відео і фотографій, це така картина, коли з нічого з'являється щось. Тобто цю роботу видно. До цієї ясельної групи ходить 16 дітей. Цього місяця у садочку планують розпочати ремонт покрівлі. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, події.